Привитулей, мои китюнечки, китюны. Мы тут ужинаем. Да, немножко ужинаем. Немножко ужинаем. Перепатим. Всем привет, Патя, здравствуйте. Привет, привет. Мы решили сегодня не идти в столовую, а поужинать дома. У нас был еще оставался огурчик, зеленушка кое-какая. Мы сделали салатик. В общем, нашкребли таке-сяке, колбаску, знаете, мівінку заварили. Короче говоря, сьогодні ж теплого Олекси. Всіх поздравляю з теплим Олексою. Обично після цього праздника вже починається повноцінне тепло. І у нас сьогодні дощик пройшов. Це що значить, ма? Ти не знаєш? Це хорошо. Це хороший знак? На урожай. Для урожая. От. Тому що дуже важно, дуже важно сейчас посіять і провести посівну. Звісно, в деяких регіонах це зробити неможливо, але, тим не менше, стараються. Ну і от мама каже, що це к урожаю. Дай Боже, щоб все було хорошо. Ми тут сидимо і, знаєте, і розсуждаємо між собою, що коли настане мирне время, що хто в першу чергу, що хто в першу чергу захоче зробити. У мене, звісно, мечта, сама перша моя мечта. Ну да ладно, я зараз у мами спросим, яка в неї мечта, мама. Ти вже придумала, що ти будеш? Саме перше, що б ти хотіла, коли от ми вернемося додому, що б ти хотіла саме перше? Саме перше – пройтися по своїй квартирі, подивитися, що все в порядку, і продовжувати красиво жити. Так, як ми жили до війни, так? Да? Ну, так. Да. Мирно і спокійно. Да. Зямушка, а ти що? Вернувся на родину, собрався їх всіх, друзей, сесть возле церкви. Возле Чернобильської, так? Да? Він имеет в виду друзей, тех, которые остались самосюли, не выехали, не эвакуировались, а решили остаться там, на месте. И які сейчас находятся без света, без воды. Я вам рассказывала, что вода есть там у некоторых в колодцах, ну, более-менее они как бы за счет цього держатся. Но централизовано, естественно, воды нема, света нема, воды нема. У кого отоплення дровами, то тому проще протопити дім. А ті люди, які залишилися і живуть в общежитті, то там, звісно, ну, звісно, условия. Я не думаю, що зараз хтось там остався в общежитті, правда? Наверно, кожен зараз знайшов собі якийсь прихисток, чи у того ж самого села, чи може десь якісь покинуті дома, які з дровами, да, можна, щоб протаплювати було. От. Ну і, понятне діло, що в свою очередь, що мені хотілося б. Що мені хотілося б? Ви, навіть, вже все одно всі догадуєтесь. Китюньки, ну-ка, з трьох раз. Угадайте, що би я хотіла. Саме перше, що би я хотіла. Я думаю, що ви догадуєтеся всі одразу. Навіть не з трьох попиток, а з одної. Це, звісно ж, зустрітися зі своїми рідними. Тому що це невиносимо думати і знати про те, що в ближайше время це не осуществимо, к сожалению. Поэтому от у мене така мечта. У кожного якісь свої розбиті надежди, розбиті ілюзії, плани і все остальное. На сьогоднішній день виходить, що ми зараз думаємо всі тільки про одне, щоб скоріше наступив мир. Поэтому це пріоритет. Вот. Так як алкоголь не продається у нас зараз в війні, воєнне положення. В війні, я сказала, да? В війні. В країні, я хотіла сказати. Так як у нас в країні воєнне положення, війна. Бачите, от як я хотіла сказати в країні, а кажу в війні. Тому що у мене підсознання працює про те, що у нас війна, війна, війна. Про що не подумаєш, а не можна, війна. Про що не помічтаєш, а нельзя, війна, ну і так далі. Так от, пиво, продається пиво. Ми купили бутилочку півця сьогодні до ужина, так як теплий Олекса. Зямуха, звісно, він свої фронтові вже всі, які в нас були запаси,
оприходував, тому що, знаєте, чарочку до вечері – це святое діло. Вот. Ну, ми от півко, купили півко, і я думаю, що давайте все-таки вип'ємо за мир во всьому мірі, щоб поскорее весь этот ад закончился, щоб перестали гибнуть люди, щоб наступило время, коли всі будуть улыбаться і не думати про те, що буде завтра утром. Вот так. Так що за мир во всьому мірі. Продовжуємо ужинати. І мені би дуже цікаво було, у кого із вас які мислі на цей счет. Я маю в виду про мирне время. Було б цікаво знати, кому би що би хотілося. Перше, іменно от саме перше, що би ви хотіли, щоб у вас осуществилось, коли настане мир. Напишіть мені, не полініться. Тетюньки, напишіть. Вообще я хочу сказать, что вы большие молодцы, пишете и не проходите мимо, так сказать, моих видео, поддерживаете. Спасибо большое. Вы же понимаете, что для меня это важно. Я вам про это уже говорила. Причем не раз. Вот. Багато хто из вас пише и спрашивает мене не в комментариях, а в личных сообщениях, потому что наверняка уже поняли, что я не собираюсь больше показывать в кадре внучку после некоторых таких нетолерантных комментариев. Я решила, что больше я її показывать не буду. Но в личке вы у мене всі спрашиваете. Дуже багато хто із вас спрашує, як там Ромашечка. От на словах я вам можу розказати. Вона вже починає говорити. Вона вже произносить некоторые слова. Вона вже чітко определяє ті или іні продукти. Хто ж, як що називається, що вона, які пріоритети в неї в продуктах, що вона більше любить, що вона не хоче. Вона говорить «да», вона говорить «нет». Ну, папа, мама, баба, це вона вже давно навчилась говорити. Вот. Вона вже називає, наприклад, яблуко, вона бака називає. Бака, яблуко. Ілі, наприклад, якщо, я не знаю, чому, але вона, коли бачить в кадрі зяму, раніше вона якось по-другому говорила, я навіть вже не пам'ятаю, якесь вона таке слово, чи «ді» говорила. Так, да, по-моєму, «ді» вона говорила, «ді», «ді». А зараз чому-то, я не знаю чому, вона «о-о», отак у неї таке «о-о», вона не говорить слово «ді», а от вона з таким восторгом чому-то виражає отак, от, що «о-о», і, значить, на Вілену, що, мол, «гляді, гляді, дідушка в кадрі», в такому плані. Вона дуже його любить. От прям, я вам скажу чесно, що він же ж її ні разу не бачив, на руках ні разу не держав. І, ну, я маю в виду воочію, да? Іменно вони знають друг друга тільки по відеосвязі. Но коли вона його бачить в кадрі, це просто така, вона так оживляється. Може бути просто із-за того, що я ж стараюсь почаще созванюватися. Мене вона часто бачить, мене і маму. І вона, коли нас бачить, вона перше, що говорить «ба». Ба! І одразу починає ручкою махати. Євлена їй каже, зробай бабушці воздушний поцілуй. І от вона робить і не один раз, а от прям от такі, от, знаєте, восторжені. У неї йдуть цілий, як це сказати правильно? Каскад. Каскадом, так. Наче в фігурному катанні каскади, прыжки. Ой, ну це я так, лірическе відступлення. А коли він появляється в кадрі, це взагалі просто невероятно, вона так його почему-то любить, іменно коли він починає говорити до неї. То лі от вона чує от этот мужський бас такий, то лі що, ну як, у нього ж грубий, в принципі, голос, мужський, низький. Вона дуже на це реагує, любить дуже з ним, от, і він їй завжди каже, Зямка, ну скажи ти, давай. Ой, за плечо, да. За плечо, да, кажи. Ой, що, от я вам поставила зямуху, щоб він вам розказав. Машенька, привіт. Ох, яка красива у тебе причосочка. Раз,
бантики, два бантика, умничка. Хвостики ты имеешь в виду, да. Ну, две бантики я ложу. Да. Привет, привет. Вот так вот шле поцелуй, да. І що саме характерно, ви знаєте, що саме характерно, що вона розуміє про те, що він говорить їй про прическу. Він каже, ой, яка в тебе сьогодні красива прическа. Вона сразу себе так трогає, так, знаєте, так кокетнічає. Починає щось тут поправляти собі, ви не повірите. Це взагалі, це так забавно смотриться. Ну, тобто вона все розуміє вже. І росте у нас настоящий такий, от, знаєте, як ми дівчатки, ми ж любимо компліменти. І вона как би реагує на це. Це взагалі просто. Це чудо чудне, діво дивне, казала Людочка Флорида Ялта. Людочек, привіт тобі великий, якщо ти подивишся. І коли за цим всім наблюдаєш, це просто, це таке уміління взагалі. Этот маленький-маленький чоловічок, вона з такою благодарністю завжди його слухає, завжди сразу, да, начинає вот реагировать на це все. О, це вообще, це просто милота. Що вам сказати? Вот так вот, на словах я вам буду розказувати. Звісно, у мене є дуже багато відеоматеріалів, і доця мені присилає, і сама я знімаю екран, коли з ними по відео общаюсь, там є запис екрана, у кого смартфони, та й пойме, про що я говорю. Правда, звісно, без звука виходить, але, тим не менше, я ночі пересматрюю кілька разів, і мамі показую, і все. Ой, в общем, як-то так. Ну, от ці відеосйомки, к сожалению, по от цим причинам я показывать не буду. Вот, потому что, ну, потому что потому. Моральных уродов хватает. Вот. Если в них даже хватает совести писать на невинное дитё, на ангелочка, якісь гадости, ну, це вообще, це просто немає не то, що души і серця, це немає елементарного человеческого воспитания, яке должно бути у любого маломальского воспитанного человека. То есть старики и дети это всегда темы дуже-дуже такие щепетильные. Ну да ладно, не будем про це. Я вам, я ж говорю, я вам так вот на словах иногда буду рассказывать про її достижения, про якісь там все вот. Так що вот так, кіцюньки. Все тоді, ми будемо далі ужинати. Такий малесенький, малюсенький у мене получився вложик, відосик. Вот. По-прежнему благодарю вас и по-прежнему очень рада, что вы со мной. Ті, хто залишились зі мною, і ті, які прийшли опять, ну, новенькі на каналі, да, підписалися. Большое вам спасибо за підтримку, за коментарі, за лайки. Вот. Мені це дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Все тоді. Цілую, люблю ваш Целіон. І пам'ятайте, все буде добре.